На що варто зважати, щоб не заразитися? В першу чергу це дотримання санітарних норм. Тобто людина повинна в першу чергу дбати за себе, за тих членів родини і сім'ї, які проживають з ним, ті люди, з якими вони спілкуються, тобто це те середовище, з якими ми перебуваємо. Обов'язково в першу чергу це миття рук. Де би ви не пішли, здається, деякі люди легковажать і кажуть, та я тут тільки перебіг туди-назад, я навіть не торкався ні до чого. Але ви зайшли в ліфт, ви руками дотулилися до кнопки ліфта, ви дотулилися руками до дверей вхідних чи вихідних, чи до поручнів, які є в під'їзді, чи навіть в будинку, якщо це є особняк. І відповідно, вже оці віруси, які зберігаються на поверхні, вони залишаються на шкірі. Якийсь такий рух, на який ви навіть можете не звернути увагу, ви дотулилися до носа, до шкіри, до очей, і в результаті пішло вже зараження. Я вже навіть не говорю про транспорт, в якому люди, враховуючи те, що не всі сидять на карантині, є люди, які зобов'язані, повинні їздити на роботу, або виникають якісь інші такі моменти, коли людина повинна покинути свою територію, свого будинку і бути десь в транспорті або десь між людьми. Тому ці речі є обов'язковими. Недаремно нам рекомендують, якщо ви маєте можливість і бажано би це мати дезасоби з собою, тобто звичайний елементарний дезасіб, який продається в косметичних магазинах, він не дороговартісний. Зараз вони є і в аптеках. Звичайно, що є трошки збій, але бачу, що знову ці засоби почали привозити, і вони є досить хорошими і дієвими. Якщо немає змоги помити зразу ж руки, по крайній мірі продезінфікувати, це однозначно. Крім того, зараз мені дуже подобається, що на всіх магазинах є вивіски і в банках, що треба дотримуватися дистанції. Тобто це і в аптеках. Це є дуже важлива річ, тому що людина на близькій відстані так само має можливість підхопити цей вірус, заразитися цим вірусом, тим більше, що ми знаємо, що цей вірус передається повітряно-крапельним шляхом. І оці навіть вивісочки, вони є досить, мають свою таку нішу, і вони мають досить хороший, як то кажуть, такий для обізнання, для того, щоб людина все-таки залишалася на певній відстані 1,5-2 метрів один від одного. Якщо ви знаходитеся в транспорті або ви йдете до магазину, ви все-таки повинні одягнути маску. Звичайно, зараз є велика проблема в аптечній мережі, є перебій з масками, але можна взяти звичайну марлю і пошити ті маски, як ми колись мали. Колись ж ми не мали таких масок, які продавалися в аптеках. Ми їх шили або десь купувалися, але в основному ми їх шили вручну. І тому це є досить дієвий спосіб. Ця маска, вона випереться, її пропрасувати під гарячою температурою, і це є досить хороша річ, яка теж було би добре мати при собі. Особливо тим людям, які йдуть в магазин, тобто в місця скупчення людей. Хто потрапляє до групи ризику? Це, звичайно, ті люди, які мають хронічні захворювання. Якщо нам раніше говорили, що це люди, які мають 65 і плюс, то, на жаль, ми сьогодні маємо випадки, коли заражаються люди, які є молодшого віку. Але групою ризику все рівно залишаються люди молодого віку, які мають хронічні захворювання. Тобто, так як ми маємо помолодів вік цукрового діабету, і відповідно це група ризику молодшого віку. Так само це люди, які мають хронічні захворювання верхніх дихальних шляхів. Це люди, які мають проблеми з судинами. Тобто, на ці речі треба обов'язково звернути увагу. Хронічні захворювання – це захворювання нирок і тому подібне. Тому по можливості не покидати місце свого проживання. Якщо дійсно вже виникає така потреба, так себе забезпечте різними дезасобами, масками, контакт. Тобто це мінімізувати для того, ці контактні речі, для того, щоб все-таки мати якісь, ну, все-таки можливість менше заразитися. І пам'ятати обов'язково про те, що ви є не одні, що ви маєте членів сімей. Тобто якщо ви думаєте, мене це пронесе, але ви можете бути носієм, але з вами можуть жити ваші діти, ваші батьки, родичі чи якісь ще інші близькі люди, які можуть наражатися в такій ситуації на таке захворювання.
Який алгоритм дій людей, які повернулися з-за кордону? Вони в першу чергу повинні бути свідомими. Ми маємо дуже багато інформації, що, на жаль, ті люди, які приїжджають сюди, перше, вони п'ють спеціально жарознижуючі препарати, щоб, не дай Бог, їх перед кордоном, щоб їх там не залишили або не ізолювали. Є такі випадки, і ми це прослідковуємо, про це нам відкрито говорять, навіть самі пацієнти потім про це зізнаються. І друге, що вони повинні подумати, що вони не приїжджають сюди на канікули, на якісь свято, на якісь розваги. Вони приїжджають з тим всім, що вони мають всередині собі, приїжджають в свою родину. Обмежити зустрічі, обмежити різні гуляння і святкування, що я приїхав до себе на батьківщину, повинні обов'язково ізолюватися на 14 днів. Якою має бути ізоляція? Людина повинна бути в окремій кімнаті, мати окрему посуду, вона повинна обов'язково вимірювати температуру тіла свою зранку і ввечері, тобто слідкувати за своїм станом здоров'я і в першу чергу не наражати тих людей, які є поруч. Багато є звернень, коли людина не має можливості, бо є однокімнатна квартира або це є гуртожитки, різні є ситуації. В будь-якому випадку ви повинні мати своє місце, де ви, на якому ви будете ночувати, лежати. Біля вас має бути якась чи тумбочка, чи хай навіть якийсь там, я знаю, табуретка, на якій має бути стояти тільки виключно ваші речі. У ванну кімнату ви маєте обов'язково йти не всім скопом, а йти сам безпосередньо і мати так само своє мило, свій рушник. Тобто всі ці речі, ці гігієнічні потреби обов'язково робити теж окремо. Старатися так ізолюватися, щоб навіть деякі люди якісь ширми там собі роблять і все, якщо є така можливість. Тобто все-таки мінімізувати цей контакт і ще раз пам'ятати, що не те, що я приїхав і всі хай мене там на руках носять, а все-таки ви приїхали з держави, де є ризик привести цю інфекцію в свою родину в першу чергу. Тому дуже би хотілося, щоб ці люди не легковажили. Друге, зараз дуже гарні наступили дні, сонячні, світлі, красиві йдуть вихідні дні, і дуже багато людей думають, що йдуть на природу, і це все дуже добре. Так, треба бути на повітрі, але не зловживати так само і цим моментом. Тобто, якщо ви йдете на свіже повітря, вас має бути не більше двох осіб, ви маєте йти не в місця скупчення людей, а отакі, от, як ми любимо на вихідних, гарні святкові, літні, весняні дні, робити собі якісь пікніки. Там зустрічі, це вже відпадає до кращих часів, тоді, коли ми будемо здорові, коли рано чи пізно карантин закінчиться. Але те, що ми залишимо в своїй родині, і які наслідки приведе наше поводження в першу чергу, як ми будемо серйозно відноситись чи легковажити до цієї ситуації, то потім наслідки ми можемо пожинати ще дуже довго. Як зменшити стресові ситуації, перебуваючи на карантині? Все починається з нашої голови. Якщо людина себе налаштує на позитив, я сильна, я зможу це побороти, в мене все є добре, тобто людина себе позитивно налаштовує. По-друге, відкидає різну неперевірену і ще тим паче негативну інформацію, вона, відповідно, буде і зовсім інакше себе в цьому карантині тримати. Більше читайте позитивних книжок. Маєте повну змогу прочитати те, що вам не вдається впродовж року. Зробіть якісь прибирання в хаті, передивіться свої шафи. Тобто відволічіть свою увагу від тої інформації, яку ви читаєте постійно в інтернетах. Займіть себе чимось. Хтось починає малювати якісь картини, хтось починає в'язати, хтось починає складати якісь вірші. Тобто це теж свого роду є позитив, і це теж є позитивний вплив на психологію людини. Ви маєте можливість зараз дуже багато спілкуватися зі своїми дітками, читайте їм казки, розповідайте якісь свої історії свого життя. Це теж дуже великий має вплив. Поспілкуйтеся лишній раз з батьками, не про щось сумне. Якими є ваші припущення? Скільки може тривати поширення коронавірусної інфекції? У цьому питанні дуже ці думки роз'їхалися, скажімо так. Одні вчені прогнозують, що буде повтор, другі вчені прогнозують, що ланцюг обірветься і все. Це є невідомий вірус, хоча будь-який вірус, він має системність.
І, звичайно, навіть ті віруси, які ми мали, вірусні спалахи раніше, дивлячись на перебіг цих вірусів попередніх, ми бачимо, що все рівно, по-перше, виробляється свого роду як імунітет в організмі, це одне. Ми все-таки надіємося, бо працюють наші вчені зараз над вакциною, а вакцинація – це є один з самих надійних методів боротьби. І дякуючи вакцинації, ми побороли надзвичайно великі інфекційні хвороби, вірусні хвороби, і тому ми все-таки надіємося, що якщо ми будемо дотримуватися всіх рекомендацій, частина, звичайно, людей перехворіє, плюс посилення нашого імунітету, і ми собі зарадимо в тому. Те, що вірус може знову мати тенденцію до, скажімо так, відновлення, так, бо він є хвилеподібний. Зараз іде весна, іде літо, тобто є підвищена температура повітря, і це навіть природньо, коли всі віруси, вони мають здатність трошечки приглушуватися, а осінь, коли стає, власне, що день коротший, стає більш похмурніше, більш прохолодніший, віруси мають здатність ніби знову якби відновлюватися. Будемо бачити, подивимося, як воно буде. Але я би на місці людей не панікувала. Подумайте за себе, подумайте за свою родину, і все буде добре.